Для Закарпаття державний бюджет виділив майже 540 тисяч гривень для забезпечення санаторно-курортного лікування демобілізованим учасникам АТО та Революції Гідності. Для цього договори уклали 26 учасників бойових дій на сході України на понад 210 тисяч гривень. У департаменті соцзахисту Закарпатської ОДА впевнені, до кінця року зможуть освоїти всі кошти. Тепер у нас фактично йде з вересня місяць, активізувалися у нас демобілізовані учасники АТО, почали писати заяви, і я впевнений, що до кінця року ми то, що запланували, ми зможемо виконати і оздоровити максимальну кількість учасників АТО. Ми навіть подали на додаткову потребу коштів по цій державній програмі. Середня вартість оздоровлення на одного складає 481 гривню. Для цього з довідкою, яка підтверджує статус учасника АТО, необхідно звернутися до регіонального соцзахисту та написати заяву. Але чомусь військовики не поспішають скористатися цією можливістю, кажуть чиновники. Хоч санаторій, де кандидат проходитиме оздоровлення, може обирати сам. Мы сейчас сталкиваемся с тем, что у нас очень много отказов и очень много людей, которые просто ребята, которые должны поправить свое здоровье и имеют на это возможность, просто отказываются это. Уже не один год такая ситуация складывается, что, к сожалению, под конец года получается очень много денег, которых мы не смогли реализовать. Наказ Міністерства оборони України передбачає забезпечення діючих військовослужбовців санаторно-курортним лікуванням, медичну та медично-психологічну реабілітацію. Її можна отримати після стаціонарного лікування у шпиталях за висновками відповідної комісії. За перші три квартали військовий комісаріат отримав 36 безкоштовних санаторно-курортних путівок і їх вже реалізували. За принципом черговості і відповідно за медичними показниками того, хто потребує санаторно-курортного лікування. У нас є 151 інвалід-пенсіонер, учасник АТО, який є на обліку в обласному комісаріаті, і отримує пенсію. Але більша частина або переважна більшість цих людей не звертаються за санаторно-курортним лікуванням. Також 28 учасників АТО та Революції Гідності уклали договори для проходження соціальної та професійної адаптації на понад 200 тисяч гривень. Для цього загалом області виділено понад 471 тисячу. Вже є ще 9 угод для забезпечення психологічної реабілітації. Для виплати компенсації на проїзд автомобілем чи потягом для Закарпаття передбачили 13,5 тисяч гривень, з яких понад 8 тисяч уже компенсували.